оголошується хвилина мовчання. Сьогодні ми визначаємо день міста Одеси. І це вдруге під час повномасштабної війни. Разом пережили важкий рік. Ракетні удари, блекаути і найважча біль втрат. Але напіркір цьому були наші згуртованість, працьовитість та неймовірна підтримка один одного. Завдяки нашим мужнім збройним силам, нашим захисникам Одеса живе, працює та розвивається. Ми стали більш обережними та бойливими. Ми зберігаємо спадщину, прагнемо розвитку та всупереч усім випробуванням не втратили нашу єдність і взаєморозуміння. З днем міста Одеса! Слава Україні! Шановні друзі, «Укрпошта» з нагоди годовщини дня народження нашого любимого, цікавого міста Одеса випустила марку. Виражаємо щиру подяку іноземним друзям, хто підтримав наше місто. Щиро дякуємо за підтримку та допомогу.